от їдемо на південь, Херсон, нас вітає взагалі не південна погода. Ви вже бачили кілька відео про Херсон, але у цьому випуску ми підемо трішки далі. Ви побачите історичні кадри із нагрудної камери військових, які одними з перших заїжджали в місто. Вас вітаю, блін, ми вас дочекалися. Патрульна поліція їде по Херсону. Заїхали. Я їду з ними на завдання, покажемо, як вони ловлять колаборантів, підвали, де російські свині тримали українських патріотів, і спробуємо дістатися до Антонівського мосту, одного з найбільш небезпечних міст Херсона, яке ще досі активно прострілюється росіянами. Вони буквально вже на іншому боці. Друзі, а ви не забудьте вподобати це відео і в коментарях напишіть кілька хороших слів хлопцям, які захищають нашу з вами Україну. Інший Херсон. Як ловлять колаборантів, яких кинула Росія? А де тут у вас плохіш? Ну що, як там русский мир? Я б його розірвала на куски. Як зайшли русські, він вискочив. Слава русським військам! Чи справді росіяни переодяглися у цивільний одяг і тепер ховаються по Херсону? Будеш спокійно, будеш жити! Це приміщення ліцею, де російські свині тримали українських патріотів. Літає дрон, пацани не знають поки чий він, чи це наш, чи дрон росіян. Дивлюсь, по, грубо кажучи, ваш випуск про Азов, ну, точніше там про Азовця, і цей випадок, а в мене в моєму домі в цей час проходить обшук. Люди радуються, в них нема на собі, та не води, наче, а вони радіють, вони щасливі, в них очі сіять. Мої враження, що TikTok і популярність – це все хуйня. Треба звільнити було Херсон і все. Перший дріфт біля Херсону непогано проїхали, зараз зупинилися на в'їзді, де стоїть російський танк. Хлопці з групи Тора одним із перших заїхали в Херсон. Це було майже несподівано і дуже ризиковано. Героям слава! Героям слава! Сань, ви стали одним із героями інтернету, які першими майже доїхали сюди, заїхали в місто. Як це все було? Які були у вас задачі? Потрібно розвідати дорогу до Херсона, тому що на наступний день ми мали заводити туди війська. По дорозі до Херсону ми зустрілися з 28-ю бригадою, з танковою ротою, і, в принципі, разом з ними рухали в сторону Херсона. Як воно буде, ми не знаємо. Ми не знали. Тому що була інформація, що російські війська готовлять першу засаду, і була інформація те, що російські війська вони готуються до боїв у місті. А бої у місті – це безпосередньо наш профіль, тому ми до цього були готові. Ми доїхали до населеного пункту Киселівка, де за буквально за метрів там 400-500 був зірваний міст, і прийшлося об'їжджати. І знову ж ми з цією танковою колоною рухались, тому що якщо б ми вступили в бій, то набагато приємніше знати, що тебе зі спини прикриє танчик, ніж просто в тебе буде дві коробочки. Ну і так, задача в 28-ї бригади була закріпитися на Чорнобаївці, а наша задача була максимально розвідати дорогу і якщо буде перший вогневий контакт, чуть-чуть повоювати, відтягнутися назад і дочекатися підкріплення.
Тож ми доїхали до Чорнобаївки, ми розуміємо, що Херсон ось-ось-ось, ми на свій страх і ризик заїхали в Херсон, а далі ви все бачили на відео. Скільки тобі пройшло смс в той день, коли ти заходиш в інтернет і там це ваше відео, ну, просто всюди гуляє? Ми, якщо чесно, не очікували такого прийому, тому що по дорозі нас вже зустрічали люди, які просто плакали від щастя. І я така сентиментальна людина, коли там плаче жінка, ну то ще ти знаєш таке, більш-менш, але коли плаче чоловік, в мене торкнуло в грудях, покотились сльози, я розумію, що це було не даремно. Героям слава! Не передавай мені емоції. Просто ці. Я вчора вже заплакав, сьогодні буду триматися. Слава, синочку, слава! Героям слава! Наконец-то! Дякуємо, хлопці! Героям слава! Ми хотіли трошечки зібрати собі донатів на паливо, бо доводиться часто своїм коштом заливати. І ми думали, що буде класний аукціон із цією табличкою. Ну, це була така маморіта думка, ми нічого не думали робити з нею. Бачите, табличка на місці. Табличка на місці. А донати йдуть. От, тому хай стоїть. І треба трошки одмити, чистити. Знакове місце. І якщо ви хочете, щоб табличка стояла, давайте хлопцям трошки задонатимо грошей на бензин. Я так розумію, ви десь так спонтанно в Херсон заїхали, тому що Україна вся здивована була. Ви коли їхали, ви розуміли, що там вже немає росіянів? Ні. На що ви розраховували? Ні, у нас було агентське завдання. Ми повинні були знайти найближчу локацію, на якій можна підійти до Херсону, закріпитися для подальшої атаки на ворожі сили в місті. Не було інформації, що місто вже залишили окупаційні війська. Ми їхали знайти найближчу точку дотику. Тобто ми повинні були вступити в вогневий контакт, утримати певну позицію і на ній закріпитися. Або знайти найближчий шлях, щоб провести основні військові сили, тобто поліцейські і частина там із регулярної армії. Але так сталося, що готуючись до бою, ми просто заїхали в місто і люди почали нас обіймати, цілувати. І, ну, великий був конфуз, тобто, ну, ти заїжджаєш, там адреналіні, серце калатає, тобто, ну, біє-біє, а тут немає. Хто прийняв це рішення заїжджати в Херсон? Ви ж могли проїхати, подивитися, сказали, що ніби все нормально, повернутися назад. Рішення ніхто не приймає, у нас в колективі є певна демократія, тобто це було за такої згоди нашої всієї команди, тобто, ну, це вже була не терплячка, тобто, ну, як знаєш, як подарунки хочеться на Новий рік там тихенько подивитися. От, і ми розуміли, що може бути засада, але дуже хотілося глянути, і ми так одною ніжечкою, другою, а тут уже вивіска Херсон, і ми не втрималися і туди. Як ви до цієї вивіски підходили? Так розумію, що теж був страх, що воно може бути все заміновано. Я був певен, що вона замінована. Тобто, ну, ми підійшли там так, подивились так, а якісь ниточки, от, якесь шукали місце, ну, голе, умовно кажучи, без травички, щоб поставити ніжку, бо насправді, знову таки, в Херсоні мінування практично немає, але всі околишні позиції, половина наших втрат – це міни. От, і, ну, я був певен, що тут щось теж буде, але, ну, сапери перевірили, де ми тоді теж походили, ну, немає. Ви казали, що їхали на машині, ви бачили те відео, руками вас хапали. Да. Якийсь чоловік кричить: «Я снайпер, візьміть мене». Як багато людей хотіло до вас приєднатися? Пацани, я снайпер, візьміть мене! Буде робота. Слава Україні! Пацани, візьміть мене з собою! Дядько, допоможіть нам приїхати. Я снайпер, пацани, я снайпер! 100% снайпер! Візьміть мене з собою! В той день дуже багато чоловіків підходили, не було ще, ну, вони не питали там, коли дадуть світло, коли дадуть воду. В них було питання, коли буде працювати якась центральна влада, щоб записатися до війська. Вони кажуть, ми тут натерпілися, ми, ну, хочемо дати здачі, візьміть нас куди-небудь. Наскільки для вас небезпечно, знаю, коли так люди близько підходять, це не зовсім там правильно, коли вас торкаються, вам, мабуть, так і радісно було, і трохи страшно, тому що може бути якийсь неадекватний теж. Були такі думки, навіть, от, ну, є негласна вказівка по можливості уникати домашньої кухні.
було побоювання, що нам щось в машину закинуть, але, блін, ну тоді вже на емоціях якось на це подивилися спустя рукава. Хоча взагалі, ну, треба завжди бути пильним. От є випадки, на жаль. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо. Такими були перші дні звільненого Херсону. На фоні свята активно працювала Нацполіція та військові, яких були дуже раді бачити місцеві жителі. Доброго. Доброго. Ждали. Ну, бачите, ви тут. Звичайно, можна. Звичайно, можна. Героям слава. А ну, Олександр, пару слів про ваші враження. Мої враження, що TikTok і популярність, то все хуйня. Треба звільнити було Херсон і все. І зразу прийдуть всі, в тебе почнуть автограф просити, ти будеш популярна людина. Правда, що треба на Ельки було зробити хештег і свій інстаграм оставити, щоб зразу всі підписувалися, розумієш? На кілька днів місто закрили. Намагалися знайти росіян і колаборантів, які не встигли покинути Херсон. Перевірки були детальними, а інколи навіть комічними. Доброго дня. Документи. Звичайно. Куди їдемо? Атліть, їду сюди, їду. Атліть? Я помню. Така історія. Буває, розумію. Гарного дня. Людина їздить в туалет. Не усі колаборанти встигли втекти. До поліції звернулися одразу декілька жителів однієї вулиці. Місцевий чоловік та його батько допомагали росіянам, а хлопець лякав сусідів ФСБ. А ми коли стояли на блокпостові, коли ми проводили фільтрацію серед місцевого населення, до нас на блокпост прийшов дід з паличкою і з двома песиками. Він йшов десь там в одну сторону, ну я не знаю, до кілометра десь. Він приходить, каже: хлопці, там є... Він його так і назвав, який працював з Російською Федерацією. Коли окупанти виїхали, він ще бігав і залякував всіх ФСБшниками. Тому каже, що ми йому дали трошки піздюлей, але залишили, типу, і для вас. Тому дідок нас провів, і ми зайшли до нього в будинок, і дійсно виявили в нього російські кошти. В районі там 200 тисяч рублів, в номіналі кожна валюта була по 5 тисяч рублів. А де тут у вас плохіш? Ходіть усі ізбав, позовіть усі. Сюди останці всі. Ну що, как там русский мир? Никак. Вышел? Никак? Не так? На выход. Давай, давай. Документы есть? Есть? Да, есть. Дома еще кто-то есть? Нет. Посмотри там. ФСБ, блядь, что происходит? Ты ждал ФСБ? ФСБ, а ну-ка, что происходит? А ну-ка, успокоились все. И давайте без всякого кита. Без всякого кита. Я извиняюсь, как вас звать? Ольга. Пойдемте со мной в хату. Каже, що в людини є російський паспорт, що ФСБшниками тут всіх залякував. Ти? Я не залякував, тут вони були на тій стороні. У хаті тут кацап, тут він заховався. Де? Це його, це отпрыск його. Поставь ноги хрестом. Це його. Ноги нахрест поставь. Там такий лаборант, каже, признавайся зразу, куди рублі для тебе дома? Я отримував зарплату. Яка тая була зарплата? Ким ти працював? Де ти працював? Я працював лаборантом в університеті Петербурга. Лаборантом, так? Да? Кактуси Сибири, Тихая гавань. А, інтернету нету, не можу посмотреть. Це ще може і наводчик. Херсон Рузе. Це ще й наводчик. Херсон Рузе. Та я знаю, що валять. Міністерство здравоохранення Херсона, блядь, з русской птицей, сука. Откуда російські деньги? Ну, получал я в университете и, ну, как зарплату, ну, там такая сумма, ну, что ты получал в университете? Приїхали з хлопцем додому, де вони піймали одного з колаборантів. Зараз навідаємося в гості і дізнаємося, чи є він. Тут сліди руського міра, як бачите, досі залишаються на стіні. Доброго дня, ближче. Добрий день. Вас, можна вас? Да, ну, пожалуйста. На пару слів. Да. Розкажіть.
Як ми вас чекали? У мене аж зараз мурашки по тілу йдуть, Господі. Я кожен день молила Бога, убери цю нечисть убери з нашої рідної землі України. Слава вам! Дуже, ми дуже вдячні за те, що ви прийшли до нас. Вроді би як цемент носила на собі. І як прийшли наші, прямо небо стало красивим, легким і дуже хорошо жити нам з вами. А розкажіть про вашого сусіда. Я чув, що у вас тут якийсь колаборант був, якого хлопці зловили. Що він робив? Та його вже забрали. Ну, це самий такий, це старший. Меншого це отчим цього хлопця. А старший, Коля, я б його розірвала на куски, звісно. Він тут кричав на нас, що ми, як зайшли русські, він вискочив мені, слава русським військам, наконец-то ви, я вас ждав 30 лет, наконец-то ви мені пересчитаєте пенсію. Він, короче, з усіми пересорився, з мужиками, що ви такі-сякі, хахли і все остальное, і мало бігав по гуманітарку кругом, я отам підмітаю і де. От, наконец-то я получив, я говорю, що ти, Коля, получив? Гуманітарну допомогу. Я говорю, а ти що, голодаєш? Та от, денюжки кончаються. Можна я буду, як я йому сказала? Кажіть. А я кажу, так подивилася, на говорю, Коля, я б здихала з голоду і не пішла б получати. Говорю, Коля, не пізді, що у тебе кончаються деньги. У тебе денег куча. Он такий, раз, я тебе не ожидал, ти така культурна жінка. Я говорю, так ти мене вивів своїм вот этим поведінням. А розкажіть, як росіяни себе поводили, до вас приходили, що вони хотіли, що запитували, як по місту себе поводили? Ні, тут у нас вони поводили себе дуже чемно. Вони нікого не трогали. І коли заселилися, сказали, що я якраз напроти мене заселилися. Я вийшла кота кормити і підійшов до мене росіянин. І попросив, скажіть всім людям, що ми вас, щоб ви не боялися, ми вас не будемо ні обіжати, ні трогати, нічого з вами робити не будемо. Ніяких неприємностей. Якщо хтось десь щось там вас буде обіжати, приходьте. Ну, вони тут побули дуже мало. Ну, я вам скажу, мабуть, неділі дві. Я навіть не можу сказати, скільки вони. Неділі дві-три побули і все. І потім раз, тишина, і щезли всі. Так що не можна сказати, що вони там і здівались над кимось. Ну, звісно, там, де вони жили, солдати, це жах. А що там? Там ужас. Отак от все. Мусор і все. Боже, звісно, я такого ще не бачила ніколи. Але хлопці кажуть, що тут ще було дуже культурно. У нас в Київській області там взагалі була жесть. Там вони жили просто в сміттю, в якихось свинюшниках і так далі. Ну, от у мене сусід, і відкривали позавчора його хату, то я була дуже вражена чистотою, порядком. Тим, що я бачила в дальній хаті, аж там на парку є хата, там просто кошмар. Там все так, телевізори на полу, все те саме, на кухні жарили яйця чи варили, оце ж всі шкурки по коридору, все мусор, ну там, коротше, взагалі ужас. Мене під пулеметом держали. Ми з чоловіком виїжджали машиною туди низом, а тут же ж два поста. Один пост ми проїхали, а другий пост вискакує через забор з такою бородою, все, пістолетом маше, остановись. Чоловік остановився, перевірка, а другий отак на забор пулемет і на мене. І я, звісно, отак сиділа, ну, взагалі, не шевелилась навіть. Я так, ну, не з трусливих, але все одно воно було, думаю, цей ще покаже отак пальчиком, і все, і нас, як це, ну, він перевірив, все. Все, нічого, у нас нічого не було, ніяких, ні, та саме, ну, їжджайте, і все.
І коли були обстріли сильні, то у мене навіть вон, є гільзи, от патрон вдома лежать, стріляли на наш дом. А що вони там, я не знаю. А паспорти ж тобі багато брали російські чи ні? Вони ж там роздавали. Ну, це я не знаю. Я сказала мені, я говорю, я мене ріжте, убивайте, я не піду, не поїду. Оце як ви, ну, сказали, виїжджайте, виїжджайте. Я сказала, пулемет хай поставлять, стріляють мене, я не вийду, бо я не хочу. Я не хочу нікуди їхати, я буду тут умирати, і все. У мене мама тут умерла, ми похоронили. Чоловіка, сестра померла, це за цих 8, за 2 місяці оце все случилось. Ми нікуди не збираємося їхати. І зараз не збираємося, хоч була можливість. Нікуди, сказала, буду, я тут умру, хай мене не трогають. Оце такі. Ну, буде так, про хороше. Вам здоров'я, да. Ваші. Ой, хлопці, раді, що ви повернулись. Як ми раді, ви собі навіть не уявляєте, які ми раді. Ми тут зустрічали, я плакала, ходила, внучка їздила там із воїнами, фотографувалася і все теж. Так що вона, Зеленський наш президент. Деякі колаборанти відверто допомагали росіянам. Закладали сусідів, наприклад. Їх забирало ФСБ і бували такі ситуації, що цих людей більше ніхто не бачив. Зрадників поліція тепер передає СБУ. Ще одна небезпека – це росіяни. Ворожі ДРГ досі можуть ховатися у Херсоні. Ось так проходить обшук дому, де жили росіяни. Відкрито? Там нічого нема, там тубік. Так, вхідна двір. Що, їм відкривати? Що ти кажеш? Відкривати двері. Подивись, щоб там щось не було. От. Та й хуй знає, краще не чіпай. Є вхід через гараж. От бачиш, якраз по стінці можна впихнути, все що буде. Угу. То ключ. То ключ. Вийди спокійно, будеш жити! Я вперед, ти направо. Давай. Мед натуральный, Берислав, сука. Чего? Что с понимать, да? Арбайден. Ich glaube, dass ich mir sehr vermisst hab. В пресі писала таку інформацію, що дуже багато росіян переділися в цивільний одяг, що вони ходили по Херсону. От ви такі випадки виявляли? Я думаю, що це була частина їхньої кампанії, щоб просто ми більш обережно заходили в місто. Я певен, що в місті є якісь глибоко сплячі ДРГ, але це явище не масове, і ми їх все рівно знайдемо. Ну, спілкуюсь частично людьми в Ніколаєві, частично в Херсоні, я розумію, що їм до момента оккупации, в принципе, все равно было. В 14 году они были далеки от войны, в 22-м они, в принципе, наверное, поняли. То есть, опять же, можем говорить о каких-то сильных пророссийских ячейках, тех же самых, как УПЗЖ, которые очень неплохо засели и набирали достаточно лидирующие баллы, грубо говоря, у выборцев. Вот. Поэтому о том, что какая-то часть людей остается пророссийской, ну, всем в голову не залезешь. Вот. И то, что они думают, что, блин, наверное, при Рашке было, все-таки было бы, наверное, лучше, они могут прятать этих людей, они могут их кормить, элементарно поселить их на даче, где, ну, там, 20 человек живет в том селе, никто и никогда и не скажет, что вот появился какой-то новый человек, или он здесь жил, или, ну, как бы... Я более чем уверен, что так и есть, но это работа СБУ и контрразведки, и я надеюсь, они свою работу выполнят очень скрупулезно и очень, очень технично, потому что оставлять за спиной как бы кого-то, кто скорректирует, кто может там тебе всадить нож в спину, это очень неудобно, неприятно. Наскільки правда, теж в пресі писали, що росіяни, коли відступали, відпустили всіх зеків, вони десь бігають по Херсону. Це реально такий
Да, это правда. Опять же, это со слов людей, но я думаю, что там что-то ИК, исправительная колония, распустили этих людей. Это, по-моему, порядка 600 человек. Да, да, это очень достаточно много. Вот. Но что я сказал бы по поводу этого? Отпустили, да. Сделают ли эти люди что-то плохое еще раз, увидя то, что было с Россией? Я не знаю. Лично знаю достаточно немало людей, которые в Донецке, которых освобождали и предлагали взять оружие и воевать за Россию, говорили, что мы будем досиживать свой срок здесь. И знаю таких людей, которые с оккупированной территории тоже были, их тоже выпускали, говорят, нет, мы будем сидеть в Украине. Мы не будем сидеть в России, там, ну, делайте с нами что хотите, мы будем сидеть в Украине. После этих слов, как не дать человеку второй шанс, как не дать ему возможность как бы проявить себя, еще что-то, ну, как бы, вот. Поэтому я думаю, что эти товарищи, может быть, увидят или услышат мои слова и подумают над своими поступками, которые они уже совершили, и в дальнейшем не будут никого обижать. Гуманітарну допомогу для батьків одного з наших людей, інформаторів, які давали інформацію власне по військам, які знаходяться в Херсоні. Наскільки вам допомагало, що робили, те, що можна розказувати? Ну, коригували арту, палили техніку з їх допомогою. Ну і власне, ось ми в свою чергу теж чимось допомагаємо. А наскільки багато людей, які реально допомагали, зв'язувалися з вами? Ну, вистачає. Тобто інформації у нас вистачало по Херсону. Тобто ми знали, коли вони заходять, виходять, де вони. Дуже важко стало, коли зв'язок пропав. Після того, як вони вишки повалили. Ну, а так, Херсон повністю, вже відсотків на 90 проукраїнський. Тобто так було нормально. Ну, росіяни, знаю, шукали тих, хто здає інформацію. Так, що так, з ними так робили? Мабуть, ж таки і знаходилися до мене. І катівні вже знаходили. І все, як завжди. На фільтрацію, на підвал. Там катували, когось відпускали, когось вбивали. Під Херсоном вже теж знайшли масові захоронення. Цією адресою є люди, які допомагали нам працювати під час окупації Херсону. Вони давали нам інформацію, яку могли дістати. І ми, в свою чергу, от зараз хочемо по гарячим слідам цим людям трошки віддячити, от, ну, чим можемо, поки що от, продуктами. Поки що от, продуктами там, і ну, просто показати, що ми пам'ятаємо і цінуємо їхню допомогу. Ми з вами в машині трошки говорили там про колаборантів, зрадників. Ну, скільки їх тут, в принципі, було багато? Чи всі з них встигли втекти? Справа в тому, що по відчуттям Херсон – це дуже проукраїнське місто. Ми це бачили не тільки по своїй співпраці, це видно було і з новин. Тобто люди активно протестували, активно саботували роботу окупаційної влади. Але, на жаль, якийсь відсоток, я думаю, можливо, 5-7% людей, які мають певні російські погляди. На жаль, все-таки ні для кого не секрет, що в нас в Україні досі не до кінця заборонена дія партії ОПЗЖ. Її там, умовно кажучи, похідні. Вона раніше називалась «Партія регіонів», зараз ОПЗЖ. Зараз, можливо, придумають ще якусь нову назву, але обличчя ті самі і цілі у цих людей ті самі. От, відповідно, вони правдами-неправдами певну аудиторію тримають. Заговорили за ОПЗЖ. Я думаю, що ви бачили новини.
про те, що Суркіс, Шуфрич в Національному олімпійському комітеті. От ви, як пацани, які займаються спортом, як ви це поясните? Як це може бути? Їх взагалі не повинно там бути, тому що спорт, він об'єднує людей і об'єднує правильних людей. Цих гандонів просто треба гнати звідти, тому що в мене немає слів, щоб підібрати їх. Я думаю, що дійде час, коли вони покинуть спортивний комітет і їх взагалі там не буде. Поки ми писали це відео, Суркіса і Шуфрича з ног прибрали. Але яким чином члени ОПЗЖ досі можуть десь бути при владі? От, наприклад, звільнили Херсон. А ви знали, що радником голови місцевої обласної військової адміністрації став Юрій Стельмашенко? А де він був раніше? Правильно, в ОПЗЖ. В медіа цей факт згадали, і Стельмашенко відмовився від посади. Напишіть у коментарях, що робити із людьми, які були в ОПЗЖ. Як з ними ще боротися? Може, я один чогось не розумію, чому їх досі пропонують на різні посади? Як часто прилітає сюди? Наскільки тут зараз небезпечно? Тут небезпечно, ми зараз знаходимося ближче до окраїни міста. Сюди ще дістає артилерія. Але небезпечно є повсюди, тому поки тут 50 на 50, безпечно і небезпечно. А ближче до Антонівського моста там вже потрібно бути одягненим у бронежилети та каски, тому що може прилетіти халява, буває халявий. Добрі справи, вони не закінчуються. Від патрульника. Ой, дякую вам, хлопці. Шановна, вам також є подарунок? Можна? Можна? Виходь. Давайте. Він не може вийти. Дядько, ми залишимо. Він не може вийти. Він не може, він на костелях. Боже, дякую вам, хлопці. Дякую. Ми ждали цих хлопців наших, боже мій, як богів. Ми як вони приїхали, ми на них молилися, ви що? Який у вас був перший день, коли вони заїхали? Тому що ми дивилися, аж самих сльози наверталися. Я не знаю, як вам. Ви знаєте, я йшла на роботу. Як стріляли, я йшла на роботу. І воно стріляло, ніхто якось, знаєте, ну стріляє щось, а треба йти на роботу. А потім сказали, все, треба. А зразу було страшно, дуже страшно. Але коли вони ходили по хатах, от чесно, не було страшно. Він заходить і каже, ви розумієте, така ситуація. А я говорю, це у вас ситуація, а в нас війна, а в його. На як автомат він держить отак от. А я перед ним стою. Росіяни себе як поводили, заходили, що вам казали, що говорили? Принципі? Нічого. Відкривали, от відкриваєш двері, він з автоматом заходить і все. А що ти можеш? Що ти можеш? Він заходить. Він з автоматом, їх 5, їх 6. А ти що можеш? Нічого не можеш. Так що так. Що вам зараз найбільше не вистачає? Зараз вже є, кажуть, зв'язок. Світло, вода, та що з цим проблема? Це в нас он солдати наші є, більш нам. А це все бит, воно все, знаєте, це все наладиться. Ми щасливі, знаєте, як на другий день я йшла по центральному проспекту Ушакова, і люди радуються. В них нема ні світа, ні води, нічого, а вони радіють, вони щасливі, в них очі сіять, ви що? Знаєш, ми вже як військові, ми розуміємо рівень небезпеки, тому поки воно бахкає далеко, ми спокійні. Якщо ти чуєш свист, це вже поруч. Якщо ти вже, знаєш, такий чуєш шелест, як фантик, то це вже потрібно лягати на землю. Зараз їдемо в ліцей, да, Сань? Зараз їдемо в ліцей, де ми знайшли документи учасника бойових дій українського військового. На нашу думку, його, на жаль, вже немає в живих. Там була так називаємо питочна. Зараз це все покажемо. Взагалі, от багато людей, які просто безвісті пропали? Я думаю, що багато, але поки немає достовірної інформації. Ага. Тому що тут по добрання. Добрий день. По розказам місцевих жителів діяла Росгвардія, і вони просто тримали людей в страхі. Тобто їм нічого там не коштувало виїхати, поламати людину. Також була одна історія, коли розказував місцевий житель, що хлопець просто добра людина, яка ходила, допомагала церкві. І одного разу по дорозі з церкви російські військові вдарили його прикладом по голові, і вся людина більш не вижила. Нічого собі.
А ти знаєш, за що кидали на підвал? От є якісь історії? Я думаю, що ще до окупації вже працювали колаборанти, вони збирали відповідні списки, хто підтримує російську окупацію, хто не підтримує, хто є український військовий, хто немає, хто воював, хто не воював. І за це люди могли поплатитися. Я чув, що знайшли якісь списки колаборантів СБУ, да? Відомо, наскільки їх багато цих людей було, в принципі? Я думаю, що їх було дуже багато, по певним відсоткам я поки цього не можу сказати. Вони тут, як тільки почули, що буде заходити ВСУ, тупо там 3-4 години, все, немає нікого. Каже, так давали на петлі, що майже нічого не забирали. Забирали тільки зброю, а те, що вони награбували, все позалишали. Тому що в одному із складів ми знайшли автомобіль, який забитий побутовою технікою. Там плита була, стиральна машина, мікрофільова піч, які-то миски, ну просто... Машина, ну а тут класика, мікроволновка, плита, обогрівач, стиралка, теж гіття. Ну, а що, в принципі, ще крали? Люди, може, розказували, що виносили у них? Крали все. Ну, як ти замітив, що ми, коли заїжджали в місто, всі автосалони пусті. Крали просто все. Просто якось крали обережно, розумієш, не варто крали. Ти мені скажи, чого вони вкрали єнота? Ти бачив цей прикол? Прикол цей бачив, але не знаю, не можу сказати. Можливо, для них він був якоюсь загадкою, або, знаєш, як є така тварина мурахоїд, от, максимум безбашена. Можливо, єнот хотів з ними битися до останнього, і вони його вкрали. Але я думаю, що ми його повернемо. Так, а це цей ліцейчик, да? Так. Ну, шарашу, що нормально. Да. Це що таке? Це щось було, яка-то небезпечна речовина. Що саме, не зрозуміло, але руками я займати не будемо. Ходімо. У мене якраз закінчилося. Це ж кольори, ви бачите, які болотниці. Зараз Херсон — це ось таке місто щастя, але дуже багато моторошних речей відбувалося. Зараз заходжу в темний підвал. Це приміщення ліцею, де російські свині тримали українських патріотів. Вони шукали усіх тих, хто підтримує Україну, хто якось може їм нашкодити. Це атовці, це колишні військові, це ті, хто відверто підтримував нашу країну, не ставав на бік окупанта. І ось в таких жахливих умовах, в таких холодних приміщеннях, підвалах цих людей тримали. Що сталося з ними, по багатьом досі немає інформації, тому що росіяни дуже багато документів просто таки знищили. Ці стяжки, ну, по формі дуже видно, що вони були на чомусь схожому, як на руках, на ногах. От. Такі накриті був каземат. А вон, можете подивитися залишки перебування, хтось був, якісь недопалки в банці, хтось сидів на стільчиках і розмовляв, я так думаю, з кимось прив'язаним. Тут були знайдені документи, були знайдені якісь залишки документів, які ми не можемо ідентифікувати, і залишки, не залишки, а цілі документи учасника бойових дій, паспорт громадянина України. 20 сигарет, изготовление Росія, РССО, Алания, город Владикавказ, вулиця Промышленная, дом 1. Тут, я думаю, що конкретно в цьому місті утримувались, проводився тут допит. Приміщення напівпідвальне, приміщення таке, де можна когось зачинити. От, і знову таки, залишки стяжок і документів прямо свідчить про те, що когось тут тримали. На жаль, я думаю, що людину, яку документи ми знайшли, її, мабуть, вже немає в живих. Росіяни знищили дуже багато документів, деякі з них наші хлопці знайшли. В них було ось таке навіть відро, на якому написано «Для уничтоження документів». У
огірки, шматки їжі, цукерки. Ну, ще приміщення, де швидше всього тримали людей. Батарея. Тут насправді реально дуже холодно, майже як на вулиці. Унітаза немає, але є обідок від нього. Чи забули, чи погубили? Так швидко тікали. Так получали. То чи росіяни вийшли? Чи вони відступили на інший берег, підірвали мости і по суті втекли? По моєму мнению, отлично работающая артилерія, точная, прицельная, отличная корректировка как по точкам, так и по времени. Почему по времени? Это очень важно. Если тебе придет информация, что едет колонна с провизией, где она едет, через сколько она будет на узком участке пути для того, чтобы ее можно было разбить. Накинули ли понтон? Как накинули понтон? По понтону едет колонна, нужно ударить сейчас. Следующая колонна двигается там через 5 километров, будет на понтоне через 15 минут. Артиллерии нужно развернуться, навестись, скорректировать первый холодный выстрел. Ну, то есть это достаточно очень трудоемкий процесс. И если все это дело как бы по итогу показало, что оно все сработало, то ну, им просто ну, не оставалось здесь шансов. Они оставались обескровленными в формате топлива, в формате БК и в формате там, той же элементарной питьевой воды и еды. Одна людина казала, что Россия тут навсегда, стримоусов. А что с ним сталося? Россия здесь не навсегда, а до ноября. Это для начала. Вот. А что с ним случилось? Новости показывают, что он попал в аварию. Но бронированный крузак в дырках, я не знаю, там какая-то авария непростая, наверное, была, потому что по фото это не машина, это решето, и даже внутренний капсуль его не спас, поэтому я думаю, это был элементарный теракт, как россияне любят пугать чужих, как россияне любят пугать своих с этими газовыми взрывами, с этими убийствами случайными на Красной площади. Ну, это давно стало понятно всем, что так грязно и тупо ну, может делать только Россия. Причем дальше показывать пальцем это не мы, это они, но при этом это все понимают. Причем самое интересное, что до сих пор есть люди, которые после начала этого года, точнее, ну, после начала, образно говоря, крупномасштабного вторжения, начали топить за Рашку, и они до сих пор не понимают, что их эта судьба до сих пор ждет. Тот же самый там Илюша, сбежавший из Киева, он думает, что он там гавкает на телевизоре будет, и его там не пристрелят, да, станет неугодным, неинтересным, ненужным, не приносящим ничего. Он также повесится, как какой-то, я не знаю, зам или гендиректор «Газпрома», который в очередной раз не захотел платить деньги на армию, на содержание чего-то, на шахеды, на ЧВК, на те же самые интересные. Вот. Она, эта система очень быстро прожует и выплюнет ну, как бы каждого, кто не будет с ней согласен. Вот, поэтому единственное, что бы мне хотелось, чтобы Стримоусова вот канонизировали в российской вот это вот в патриархате в российском, для того, чтобы одним дебилом там у них стало больше. Нужен народ, верящий в дебила и как бы ну настолько превознося его, что хотят его канонизировать, но это бы повеселило очень много людей бы в мире, я бы так сказал. Їдемо до Антонівського мосту, міст досі обстрілюється, спробуємо доїхати, але нічого не обіцяємо. А то вже стає небезпечно, тому що через річку знаходиться скал. Але та, яка достане до нас аж бігом. Тому надягаємо бронежилети і їдемо далі. Тому що безпека понад усе. Доброго дня. Не хочете бутерброд? Доволі. Капець, нам. Ви видите? Який капець? Ми вже тут. Спасибо. Будь ласка. Що, ви раді, що наші тут? Ой.
Дай Бог вам здоров'я собою. А як було, коли росіяни були? Що робили? Не розкажіть два слова. Це кошмар, синок. Кошмар. Ну, найприємніший етап роботи. Як я кажу, голодним помирати не хочеться. Це правда. По Антонівському мосту, що там зараз відбувається? Росіяни вже буквально на тому березі, в принципі, до нас дострілюють. Їхня артилерія до нас достає. Також можливо, що на тій стороні... Героям слава! Може працювати снайпер. Тому одягли бронежилети і прямуємо туди. Може бути небезпечно, а може і ні, як повезе. Уже в бронежилетах, зараз їдемо на Антонівський міст. Трішечки пострілюють, але думаю, що все буде нормально. З нами професіонали, так що ми в надійних руках. У цей день активно працювала артилерія. Тому зайвий раз гуляти біля мосту було надто ризиковано. Блін, ну на свій страх і риск. Пиріжки кушати потім не хочеться. Тому можемо посидіти хвилин 10-15, можемо пробувати позаглядати, але, блін... Народ, ми таки доїхали, це Антонівський міст. Знаходимося прямісінько під ним. Літає дрон, пацани не знають поки чий він, чи це наш, чи дрон росіян. Піднятися на міст дуже ризиковано, не будемо, напевно, підставляти хлопців. На міст краще не підніматися, тому що якраз сказали, що сьогодні працює дуже активно ворожа артилерія. І тут таке місце, що реально страшнувате, тому що поки ми стоїмо, буквально от уже 2-3 хвилинки, а кілька вибухів вже було. І не зрозуміло, наскільки далеко вони. Під мостом сказали, умовно безпечно. На тому боці вже он росіяни. Плюс виходити теж зайвий раз не бажано, тому що кажуть, що можуть і працювати російські снайпери. Будинки, які біля Антонівського мосту, вони так серйозно всі побиті і не позаздиш людям, які тут проживають. Вся прибережна зона Херсону є небезпечна, бо є в зоні прямого враження ворожа артилерія. От. Можливо, стоячи прямо під мостом, ми в більшій безпеці, ніж деінде. Як перейти от річку на той берег? Наскільки це важко з військової точки зору, наскільки це можливо, в принципі? Це, в принципі, не важко, але це небезпечно. Можеш взяти катер, дай попливти, але чи допливешся до того берега, це вже питання. Ви бачили відосики, як росіяни на катері пливли? Буквально свіженький. Бачили, але нічим не здивовані. У них, напевно, працює тактика, стріляє своїх, щоб чужі боялись тіва. Що в них за прикол, що вони своїх шарашать? Я всі питаю, вони кажуть, артилерія своїх покриває, але вони взагалі їх не рахують. Ось, твої! Що? Твої! Чув таку річ, не знаю, чи правда, що люди казали, зараз росіяни вийшли, стануть на той берег і обстрілів буде дуже багато. Так відбувається, на жаль, так воно відбувається. Ви зараз самі чуєте, як і наша артилерія працює. Тому, на жаль, ще будуть жертви серед місцевих, тому що Росії байдуже кого вбивати. Вони прямо не церемоняться. Як ви думаєте, далі буде розвиватися ситуація? Ми будемо переходити річку, чи це більше операція по суходолу, як кажуть? Річку здесь перейти достатньо складно, ввиду того, що... С одной стороны берега на другой берег, в узких пространствах, на узких дистанциях где-то порядка 500 метров. Это не проблема. Для понтона накинуть, для достаточно мобильной баржи, которая там есть у Америки, у Европы, которую они могут дать, они там преодолеют это препятствие с танком достаточно очень быстро. Только ситуация в другом, что после этих 500 метров, которые ты преодолеваешь первое, начинается много маленьких островов. Ввиду поднятия или выше или ниже уровень воды, естественно, это будут топи. То есть даже высадить там танк, высадить там беттер какой-то, БРДМ, просто может там зависнуть. Вот. Что сделает пехота без тяжеляка? Побегает там, постреляет там, пиу-пиу немного там, до момента, пока у нее БК закончится, и все.
Вот. И таким образом это все можно делать красиво, накрыть ртой, и как бы наступление захлебнется. А если продолжать операцию здесь, мое мнение, сильная контрбатарейка. Вот. Но, опять же, мы не стреляем по жилым кварталам. Ну, Херсон, ну, не тронут. В нем нет попаданий, в нем нет разрушений. Там, я думаю, вы проезжали посад Покровский, видели, там посада нету. Там нету стены, которая не пробита, нету дома, в котором там не выбиты окна, не пробита крыша. Вот, Херсон же чистый. То же самое и там Олешки, Новая Каховка. Ну, они, скорее всего, что если мы будем продолжать такими, как бы, действиями своими, ну, если мы будем такими же действиями продолжать, ну, для нас это будет достаточно дороговатая история, чтобы перейти речку, завязаться в бой, продвинуть, как бы, продавить врага, зайти где-то закрепиться, вот. Поэтому я бы начал бы с эвакуации людей, с призыва к эвакуации. Не знаю, в каком направлении ему ходить, либо в Крым, либо там в сторону там Мелитополя, куда-то Запорожье, вот. Равнял бы это все с землей. Сильная контрбатарейка, не давать им развернуть свою артиллерию, не давать им поработать по нам, вот. И форсировать речку минимум в 5 местах. Это не один коридор, где там все построили, как россияне вдоль моста построили, и вот они 5 или 6 раз перестраивали эту понтонную переправу. Ну, вообще непонятно зачем, как бы там они к этим вязались, к этому мосту, как-то цеплялись к нему. Не вижу смысла, я думаю, что были возможности перейти в других местах. Децентрализировать этот проход, пройти в разных местах, закрепиться, построиться в колонну и дальше проходить. Это один із варіантів. Дуже багато розбитих будинків, але приємно, що вон там зверху український прапор. Якщо ви хочете бачити такий само розвалений міст в Криму, то народ, донайте хлопцям, залишаю їхні реквізити, вони зараз дуже багато їздять. І останнім часом вони навіть за бензин платять зі своєї кишені, тому давайте їм допоможемо, що ми героям українським, які біжали в Херсон, на бензин назбираємо. Включайтеся. Фух. Був до нас, до українських військових, російський блокпост, і ми бачимо безпосередньо їхнє харчування, на саме їхнього сухпайок. Собачий корм. Собачий корм. Ну, я рахую, лук і слуг беремо. Це можна не знімати. Так робити не треба. Зараз дещо миле вам покажу. Поки ми тут знімали, кілька вибухів було десь доволі далеко від нас, але, чесно кажучи, трошки змучились тут навіть тварини. Просто подивіться, хто в нашій машині, який друг там сидить. Їдемо у більш безпечне місце. Але де чекає небезпека, не вгадаєш, може і просто посеред дороги. Днями хлопці знайшли російську машину, але подорож ледь не закінчилася трагічно. Нахуя летіти? Та я не летів. Я вмію літати. Телефон знайшов, Серега? Знайшли дружній підрозділ, хто потребував саме такий автомобіль. Але, на жаль, нам не вдалося його довести, бо... А то є свої причини. Ряд факторів. По-перше, дорога була, вона ще була вся вкрита пилом, і при їзді там більше 30 піднімався пил, і, ну, практично спереду нічого не видно було. Вона була суха. По-друге, вже сутеніло, а по-третє, ще, як то зло, почав вилітати і потрапляти в пічку антифриз і максимально забазадувати скло. Тобто їхали майже на осліп, це вікно протирали, плюс пил, плюс ну, дуже слабка видимість. І втрапив, ну, абсолютно не було видно, що ця маця брила, вона йде навскоси, і машина перекинулася. 5 секунд, польот нормальний. Як прийшло, так і пішло. Ми злякали за хлопців, ми їхали ззаду. Я взагалі не побачив, що з машиною щось сталося, просто стало трошки більше пилу. Тор кричить, зупиняйся, вони перекинулись. Я такий лежу в автомобілі, мене питають, ти живий? Я кажу, да. Дивлюсь, машина починає диміти. Я думаю, бля, все, зараз загоримося, не вилізем з неї, але нормально. Я,
Щоб ти розумів, тут перші дні тут взагалі неможливо було пройти. Люди тебе просто оточували, приносили свої маркери, ти розписувався на державних прапорах. На спинки у них. Повсюди просто, да. На руках, на книгах. Пацани, розказуйте, як у вас справи? Нормально. Як жилося в окупації 8 місяців? Як ви тримали? Міх, а як ми тримались? Добре. Ну, добре тримались. Страшно було? Ні. Не страшно? Ні. Що росіяни? До вас не приставали? Ні, ходили. Ходили там по районам. Да, що хотіли? Та документи перевіряли. Даже у вас? Ми приходили. Ми приходили, короче, вони говорять, хуй, не здоровайся. Солдати? Да. А ви що їм? А я говорю, а обязан? Вони потім, короче, пристали, ми ушли. Знайшли людину, яка дивиться правильні канали. Як ви в Херсоні, в окупації, могли дивитися український ютубчик? Ну, слава Богу, що був інтернет і є святіший VPN. І завдяки ньому вдавалося нормально дивитися правильні ютуб-канали. І було дуже смішно, дуже веселі випадки, коли в той момент по твоїй вулиці їдуть колони, а ти в цей момент дивишся на... І дивишся... Господи, дивишся інтерв'ю азовців наших героїв, ти такий дивишся, боже, які люди. Ну, було класно, що я дивлюсь, грубо кажучи, ваш випуск про Азов, ну, точніше, там про Азовця, і цей випадок, а в мене в моєму домі в цей час проходить обшук. І вони щось кричать голосно, а ти просто закриваєш вікно, сука, не заважайте, дайте подивіться. Ну, і таких варіантів ціла купа. Ну, взагалі, я вам хочу сказати, якщо б не губери, не ютубчик, в окупації було набагато важче, ніж я. Наша робота була не дарма, це дуже приємно. А що шукали? От шманала, я знаю, дуже багато українців. Що вони від вас хотіли? Та обшуки ж різні було. Багато, починаючи від АТО-вців, закінчуються, грубо кажучи, всі, що були в ССО, в ООС. Поліція елементарно, хто працював в СБУ, по всім силовиках, по волонтерах, по громадських діячах пошукали. Потім вже, коли місцеві деякі чомусь повірили, що Росія тут назавжди, або вирішили б грати по новим правилам, які вони насаджують сюди, один одного почали здавати. Да, то теж є такі люди, на жаль. І почались навіть і сусідські війни. Випадків дуже багато. По факту, в Херсоні більше, звичайно, це в першу чергу це цивільне населення страждає. Кого просто били, повертали, хто додому вже ніколи не повертався, хто віддавав все майно. Ну, вони як виродки, вони ж максимально тебе намагаються принизити, знищити. А якщо ти не подобаєшся, ну, це що завгодно. Ти тут один, тут юриста собі не викличеш, щоб хтось захищав твої права. Ну, я з 1-го числа я пішов до воєнкомату 24-го в територіальну оборону, і до моменту, коли ми опинились єдиними силовиками в місті, і коли ми потім розбіглися, грубо кажучи, нам дали наказ розбігтися, тому що нас там 500-600 людей залишилося, всі сили навіть їздять на Миколаїв, об нього лупитися. Миколаїв, велике вітання, дякую, що спинили цю орду. І взагалі всім нашим силам дякую. І все, вже тут виживали, вчилися, як тут з ними жити. До мене приїхали 2 травня на день одеського шашлика. Що хотіли? Нічого, шукали, приїхали до два тігра. Цілих два тігра Росія витратила пальне, щоб приїхати за мною. Вийшли з мікрофонами, почали казати, там 30-та квартира на вихід. І почали, в мене фотографія, хочете, я вам покажу. Виламали двері, провели обшук, викрали, що їм сподобалося. Ми сміємо, що раніше так з футболістами фоткалися, просили автографи, зараз військові нові герої. Ми реально, ми 9 місяців чекали. Я просто до останнього заставляли паспорта нас, ці вояки, русські, брати, йти там, просто до останнього. Терпіли, ховалися від них, там, машини ховали, бо почали в це время машини віджимати, там, все, просто все, що могли, все ховали, сами по домам сиділи, не виїжджали нікуди. Ну і, слава Богу, все-таки дождались.
Дуже радий. А ви зрозуміли, що так будуть швидко тікати? Тому що ми думали, ну будуть там бої, так? Вони якось швиденько вийшли і все. Ми готувалися до бою. Ми готувалися до бою, у мене заготовлено все було. Підвали підготовлені, генератори, огнетушителі, топори, ну все підготовлено. Їда підготовлена, ну все. А чекали бої? Ну, ждали своїх, готувалися к боям. Ну що, пережили б. Раді вже повернулися додому. В окупації було дуже-дуже тяжко. Постоянно на блокпостах шмон повний. Визивали на комендатуру, ну, лично мене визивали. Предлагали роботу, подказ. Вроді би, ну, як би, нічого там, ніхто не бив, нічого. В під'їзді стоять. Ну, можна техпаспорт, на, пожалуйста. Давайте проедем. Сели, мішок на голову. 6 часов промурижили. А где вы находитесь? Я говорю, ну, в Херсоне. А в какой стране? Вот. Ну, вынуждаешь. Ты скажешь, только Украина, все, там, по почке. Ну, флаг России, наверное, в России. А не все хорошо. Ну, и работы предлагали, там, подкаст. Ну, лично меня не били. Были знакомые, которые меня просто, ну, вы их не видели. Там живого места нема на теле. Просто. А за що били знайомі? Ну, я не можу напряму так сказати. Було за що, допомагали наші. А до чого взагалі росіяни придирались? Так розумію, що з українськими прапорами було дуже небезпечно. Телефон треба було все повністю очищати. Ну, все, що зв'язано з Україною, все треба було очищати. Там дії от ці, що-то бачили, одразу там заставляли удаляти. Ну, все зв'язано з Україною, все удаляти. В машині якісь флажки, треба ховати. Все ховати, ну, просто все, що по поводу України, все треба було вбирати. І як вас росіяни накачували, що вони тут надовго ці історії розказували? Навсегда. От приїжджали некоторые солдати, ну, ко мне на роботу, були нормальні, ну, которые там, они сами говорили, это все надоело, ну, просто это маразм, вот эта война, зачем мы сюда пришли, а некоторые были, ну, твари. Вот, и говорили, вот так спрашивают, что здесь будет? Здесь будет Россия навсегда, все, типа, я говорю, там, ну, не можешь. И спрашивают, ну, лично у меня спрашивал один, ждешь, вот как раз перед этим, вот, там, числа где-то 7-го, ждешь? Я говорю, конечно, жду. Он, как ждешь? Ну, это русские солдаты. Я говорю, жду. Ну, я вырос в Украине, я говорю, ну, как, здесь жилось нормально. Я ездил себе летом отдыхать, все себе позволял. Ну да, тяжеловато, как со всеми бывает. Но я жил нормально. Вот. Пришли выговоры, тут такой, ну, просто освободили от всего. Вот. Ну, а те отнеслись лояльно. А уже перед выходом, видно, они приехали 9-го, он мне сказал, что здесь будет Украина. Но я не поверил. Вони вже відчували, що все буде зворачуватися. Я так думав, що вони будуть уходити, а потім по новостям почали, що дали їм приказ на відход, але ми ожидали бою. Я 4 рази хотів виїхати. 4 рази мене розвернули. Ну, тупо розвернули і все. Нет, і все, нет, і все. Не знаю, чому. 4 рази хотів виїхати на підконтрольну. І... Як вам жилось 8 місяців? Дуже ж непросто. Непросто, але виживали. Пристосовувались, кожен день як квест якийсь ось. Прокинувся і там йдеш там то їжі добути, то ліки, то десь гроші обналічити. Ну, це з цим було все. І кожен день то нема зв'язку, то немає інтернету. Ось виходимо і так. У нас навіть во дворі казали вдалого полювання, коли йдеш, вранці виходиш. Ну нічого, тримались, бо вірили, що прийдуть наші. Тобі як страшно було? Не було? Скільки місяців? Ну, один раз тільки було. А що сталося? Ну, мені було дуже страшно, коли упала вишка, це було дуже громко. І от... Ну, і ще страшно було, коли тільки русські почали заїжджати. У нас по Перековській вони отак от їхали, потім на Малокозавод прицелились, і ми одразу з мамою біжали, збугалися. Думали, що вони зараз стріляють будуть. А так, щось запитували, підходили до вас? Ну, так-то ні, нічого, просто давали... Ну, типа, мені давали тушенку і говорили, щоб лучше я був би за Росію, і моєму другу 100 рублей давали, так же саме говорили. Потім танки заїжджали, вони так ставали напроти будинку танком і крутило так башню, залякували. І башню направляли прямо на вікна. То вже в нас хоч був чат, ну, будинку,
І ми вже писали, що відійдіть з того краю, ну, де можуть вдарити. Поки що у Херсоні складно із водою, з енергопостачанням, уже відновили зв'язок і сподіваюся, що скоро місто заживе нормально, зможуть користуватися інтернетом або банально хоча б подивитися ввечері футбольчик. Подивитися у спокійній Україні. Уже стартував чемпіонат світу у Катарі. Там не буде України, але будуть команди, які дружні нам. Це Сполучені Штати, Англія, Польща, країни, які допомагають нам у війні проти росіян. І, в принципі, які ми можемо підтримати. Наші друзі, компанія Favbet, готують великий бонус для нових користувачів. Це 4,5 тисячі гривень. Реєструйте, залишаю посилання у першому закріпленому коментарі. Отримуйте цей крутий бонус і підтримуйте тих, хто підтримує нас. Колись ми тримали ці шарфи, бо люто бажали вашої поразки. Тримаємо їх зараз, бо щиро бажаємо вашої перемоги, як і ви, нашої. Підтримуй тих, хто підтримує нас. Favbet. Друзі, ще дивіться репортаж на каналі «Бомбардир». Там Роман Бебех з'їздив легендарну Чорнобаївку, покатався по мінним полям і пояснив, чому росіяни так швидко втікли із Херсона. Лінк залишаю в описі до цього відео. Є такий міф там в медіа, що ніби Херсон здали без бою, але ми їхали, бачили, які там села розбиті. Що не так це все просто було? Ну, на самом деле, з одної сторони, ну, це навіть немножко обідно, коли люди говорять, що Херсон здали без бою, тому що мы на этом направлении 6 месяцев, и ну, вы просто не представляете, насколько это было сложно, потому что у меня ребята, друзья с Харькова говорят, слушай, там, братан, мы там за день там 3 села освободили, а мы за месяц освобождаем одну посадку. Ну вот, вот одна посадка, ты видишь врага там 700 метров. Как бы. Ну, пацаны там более усердно работали, чем я, по моментам, по посадкам, вот. И они звонят, говорят, бля, чувак, ну вот мы зашли, наконец-то, вот мы зашли в эту посадку, которую мы месяц за ней наблюдали, мы месяц ее там долбили, там 120-ками долбили, дронами кидали, танк с собой привозили, чтобы он туда пострелял, ну то есть мы все сделали, и вот мы зашли. Ну вот, и после этого слышать о том, что Херсон как бы зашли без боя, ну это смешно, как бы, наверное, этих людей нужно взять за ухо, посадить с собой рядом в подвал, когда по тебе стреляют, вот, посмотреть на них, и чтобы они сказали, как Херсон взяли без боя. На деле, ну, артиллерия и как бы насколько точно и хорошо они уже начали работать на сегодня, это, ну, как бы просто... Это обескровило врага и таким образом дало пехоте и бронекулакам зайти, закрепиться и удержать, прошу прощения, какие-то позиции. Поэтому всем тем, которые так говорят, welcome в наши ряды. А касательно потерь, когда заходили до Херсона, то, что я уже говорил, в принципе, да, они были, да, они есть, достаточно немало, ну, лично знаю, достаточно немало. Не могу говорить по поводу потерь, потому что мы не говорим о потерях, скажем так. О них будет говорить Генштаб, о потерях. Вот, но они были достаточно, скажем так, неприятные. Вот, и что самое неприятное, к сожалению, они были не в огневом контакте. Насколько я знаю, насколько мне известна информация, что я с ребятами по сектору созванивался, они говорят, что это ТМ-ки, это мины, где-то, может быть, даже артиллерия какая-то прилетела, ну, насколько я знаю, где-то грады ударили, что я там видео медиков побило там крепенько, там, по-моему, 3 или 4 двухсотых было, что-то такое, вот. Но, насколько я слышу, огневого контакта, в принципе, ни у кого не было на подходе. Опять же, кто так говорит, может сесть там на танк вперед, на БТР вперед, проехаться и понять, как это, в принципе, круто через ехать в поле и не понимать, что там сейчас, через час, через два часа ты наедешь на мину просто, и непонятно, что будет дальше. Поэтому без боя.
Розкажіть трошки про бої, які вони були до Херсона, які ситуації були у вас, тому що так не все так просто, як здається. Ну так, да, на жаль, багато хто опускає з вигляду, що за Херсоном велися великі бої, але, ну, на щастя, не в самому місті. Дуже сильно дісталося селам, які ближче туди, в бік Миколаєва, от, такі як Посад Покровський, наприклад. Тобто, мені здається, що ці населені пункти взагалі мають великі шанси залишитися безлюдними ще дуже довгого часу. Немає цілих будівель жодних. По нам тричі відпрацьовує танчик, ми такі лежимо, ну я не знаю, метрів там за 10, за 15. Ми просто в брустворі лежали і нам реально повезло. Доходимо до позиції, зв'язку з попередньої позиції немає. Там, здається, 128 бригада стояла перед нами. Зв'язку з ними немає, наші хлопці вже темно, ніфіга не видно, Орлан літає. Наші хлопці вдвоєм на страх і ризик просто йдуть до їхніх позицій, попереджують, що ми йдемо. Знову починаємо просуватися, а там, ну, ти йдеш, типу, поле, піднятись, спуститись, після дощу в тебе все твоє взуття просто в груді, грязюки, ти мокрий. Ми розуміємо, що ми до позиції не дійдемо і вирішили, залишились на позиціях 128-ї бригади. Ну, ми ж таки заночували, там виставили спостережний пункт, по часам там чергували. І ти такі вранці прокидаєшся, там щось починаєш з побратимами розмовляти, і тут з одного з бліндажа вилазить тіло. І я такий кажу: чувак, ти хто? І він каже: так я тут уже третій день сиджу. Я кажу: а з якої ти бригади? Він каже: 128-ї. Я кажу: а чого так? Він каже: у нас був штурм невдалий, село Олександрівка. Каже, з 600 чоловік залишилось там в районі 120-140. Я кажу: а що ти тут робиш? Ну, один в полі ще фіг знає де. Він каже: ну, керівництво сказало бути тут. І ми такі капець. Він каже: хлопці, якщо ви там будете, якщо у вас буде ротація, то скажіть, будь ласка, щоб мені там цигарок принесли, бо в мене сьогодні день народження. Я такий кажу: окей. Він: а чай будете? Я кажу: будемо. Він: ну, тільки вода з калюжі. Я такий: ладно, типа, поняв. Та з калюжі, так з калюжі. Попили чаю з калюжі, прийшли на позицію, пробули там, там песик був, якому ми віддали 3 банки тушонки, суп пайоки Марія, він з нами потусувався і потім пішов до інших, типу, тусуватися. Я думаю, от це, ну, реально падлюка. Ще одна розтяжка? Розтяжки дуже стрьомна штука, тому що стою от біля неї буквально пів метра. Встав, я її не бачу. Така от ямка. Ледь видно її кінець. Уявляєте, якої сили був вибух. Все поломане, тут уже трішки відремонтували, щоб можна було хоча б проїхати. Пацани таки знайшли нам подарунок. Друзі, не забудьте вподобати це відео, а ще для вас є ось такий крутий подаруночок. У херсонських полях хлопці знайшли відстріляного птура, ви можете його отримати на пам'ять. Для цього вам потрібно написати якомога більше коментарів про хлопців, які захищають Херсон. І ця річ, цей трофей, вже відстріляний, полетить саме до вас. Тому пишіть активно хлопцям хороші слова під цим відео.